Вітаю! З вами Зіновьєва Єлизавета, і ви слухаєте подкаст «Зупинись». У цьому випуску я хочу розповісти вам про свої практики, як запобігти стресу задля стабільного емоційного стану. Наше повсякденне життя важко представити без хвилювань. Найчастіше стрес виникає тоді, коли у нашому житті настає дисбаланс на різних рівнях. Ми робимо дуже багато справ відразу, песимістично ставимося до життя, відчуваємо тиск на роботі, вдома і в результаті стрес. Стрес може накопичуватися, і його наслідки бувають вкрай обтяжливі. Ви перестаєте відчувати радість від роботи, від спілкування з близькими, постійно втомлені. Здавалося б, такі дрібні ситуації, але викликають таку бурю емоцій. Ось декілька порад від мене. Заповнюйте запас своєї енергії регулярно. Приділіть час тому, щоб послухати улюблену музику, прогулятися парком, піти на масаж або просто поспати. Досить важливо повноцінно та якісно харчуватися. Слідкуйте за харчуванням та забезпечте свій організм необхідними мікроелементами – жирами, білками та вуглеводами. Не відмовляйте собі у ласощах. Знайдіть спосіб реалізувати найважливіші для вас цінності у повсякденному житті. Якщо вам необхідно бути більше часу з дитиною, зробіть все для цього. Якщо для вас найважливіші батьки, відкладіть всі справи та не віддайтеся до них. Наша емоційна стабільність допоможе уникнути стресу. З'ясуйте зовнішні та внутрішні причини зниження енергії. У яких ситуаціях ви найгостріше відчуваєте дефіцит енергії? Потім відповідайте для себе на запитання «А чого хочу я?» і роздивіться свої внутрішні ресурси для досягнення бажаного. І відштовхуючись від цього, вибудовуйте пріоритети. І наостанок – дихальні техніки. Вони підійдуть навіть у найбільш запущених випадках. Під час дихання ви зможете зупинити потік тривожних думок і розслабитися. За даними нейрологів, для перемикання енергетичного режиму організму треба всього 30 секунд. Тож давайте спробуємо прямо зараз. Сядьте зручно, заплющте очі, розслабте м'язи тіла, обличчя та з командою дзвону починати глибоко та розмірено дихати протягом 30 секунд. Секунд такого дихання щодня підживлять вас енергією при повсякденному навантаженні. З вами була Зіновьєва Єлизавета. Гарного вам дня та спокійного емоційного стану.